я ночі почув тривогу, ну, вирішив вікна відкрити, думаю, як завжди. Відкриваю вікно і оце дивлюся, ярка спишка перша була, дуже не така, а друга дуже сильна. Я дуже перепугався, і жінку наче збирати з дитиною. Ми зібрали, ну, потім тривога закінчилась, і ми вирішили переждати, ну, на вулиці, ну, в машині сиділи, ждали. Ну, ми дуже злякалися, тому що у наших сусідів вікна повибивало. Ну, достало звукова волна, де у когось відкрило, а в когось воно, ну, висипалося.